Удар і перший гол. Перший гол забуває Полтавська Ворскла на 32-й, 33-й уже навіть хвилині. Удар з далека, ще один гол тут. Уже реалізує 10-й номер капітан команди Ворскли. Пас ліворуч, удар, ще один гол. 0-3. Посипалися на початку другого тайму вінничанки. 29-й номер полтавчанок біля м'яча буде виконувати цей пенальті. Подольська. Ну що ж, удар і гол. Рахунок на табло стає 0-4. Капітан команди Калініна буде виконувати. Удар! Нема гола! Йо! Йосип Босий.